Валентин та Олександр гуляють стежками Вінницького парку. Рідного міста чоловіки не бачили кілька місяців. Лише днями колеги повернулись з Харківщини. Все, що мали люди, все згоріло, все пропало. Валентин професію бухотехніка присвятив велику частину життя. Професія цікава. Цікава, вона небезпечна, вона не терпить помилок. Його молодший колега Олександр опанував цей фах 7 років тому. Я просто дивився, як працюють вибухотехніки, я з ними пересікався. Мені стало цікаво, як це воно все відбувається, і вирішив спробувати. Вчилися довго. Нам, в мене, наприклад, було стажування 1,5 роки. Тобто 1,5 роки мене не допускали, грубо говоря, до вибухотехнічних робіт. День широкомасштабного вторгнення колеги зустріли за різних обставин. Валентин був вихідний, а Олександр саме повернувся із чергування. Я був вдома в той час. Зібрали по тривозі, зібралися ми всі вчасно, і що запам'яталось, що було багато дзвінків від рідних, близьких, знайомих. Ми трошки були в такому шоці, бо не розуміли, як таке може бути. І через декілька хвилин почались прильоти тоді ще по Вінниці. Весь колектив розпочав роботу в екстремальних умовах. Багато дуже прильотів. Ми виїжджали на місце, де падали ракети. Ми їх, якщо були випадки, коли вони не повністю руйнувалися, а були деякі, наприклад, вибухонебезпечні частини, наприклад, детонатори, ці залишки всі знищували на місці. А вже за кілька місяців правоохоронці поїхали розміновувати деокуповані території. Валентин на Київщину, Олександр до Чорнобильської зони. Вони просто відходили, дуже швидко тікали, і за чого в них не було часу тоді мінувати, так як вони зараз мінували той же Харків, ту же Херсонщину, Донеччину, Луганщину. На Харківщині зведений загін саперів розміновував населені пункти вздовж кордону із Білгородською областю. Починаючи артилерійських боєприпасів, мінометних мін, снарядів, реактивної артилерії, касетних боєприпасів, протипіхотних мін, протитанкових мін. Найбільш на даний час, як на мене, небезпечна це така міна ПФМ-1, є, називають її пелюстка, і в даний час вона в траві майже незамітна. І так, це є вкрай небезпечний предмет. Вже декілька таких знайшли. На досить маленькому участку. Обов'язково, якщо знаходите, такі помічайте. Але не в якому разі не чіпайте. Небезпека чатує не лише на наших військових, а й для місцевих мешканців. Коли власниця будинку повернулася додому після деокупації, вона побачила свій зруйнований будинок, а її територія була замінована тим, що вона сміття, коли виносила за свій город, побачила там розтяжки. І прибувши на місце, ми зняли на території на одному городі там 5 таких розтяжок. На Харківщині росіяни застосовували і старе радянське залізяча, і сучасну вибухівку. І в них цих запасів таке відчуття, що не закінчується. Вони відходять міну, відходять міну, звідки вони беруть, не розумію. Але факт є фактом. Приготуватись! Вогонь! У пошуках вибухонебезпечних предметів часто допомагають місцеві. Ті, хто перебував в окупації, добре знають позиції, на яких дислокувався ворог, і шляхи його відступу. Так, починаємо процедуру. Не раз вибухотехніки ризикували життям. Рятував досвід та впевненість у діях одне одного. Вогонь! Відбій, збираємось. Повинні на 100% довіряти один одному, тому що без довіри наша робота просто вона неможлива. Якщо перший номер працює з боєприпасом, другий номер його страхує. Якщо другий номер працює з боєприпасом, перший номер страхує. Тобто у нас тандем. Вони
Нині сапери знову на робочих місцях у Вінниці. Кажуть, готові до чергових ротацій. Саперів на таку кількість замінованих територій, на жаль, мало. І своїми силами дуже довго прийдеться розмінувати цю територію. Та головне, є заради кого працювати. Моїм дітям тут росте в цій країні, вони мають рости в вільній країні, де не буде цієї погані. Щоб я не хвилювався, що моя дитина поїхала відпочивати десь на море або в гори, або неважливо куди, в яку частину країни. Важливо так, щоб вона поїхала, і це було безпечно для неї. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».